заступників міського голови викрили на масштабних зловживаннях. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 «Зловживання владою або службовим становищем Кримінального кодексу України». У його межах працівники СБУ та ДБР здійснили обшуки у приміщеннях Ужгородської міської ради за місцями роботи та проживання фігуранта справи. Внаслідок махінацій посадовця у громади міста було відчужено земельні ділянки, які були призначені під житлову забудову. Співробітники спецслужби встановили, що у 2014 році, будучи членом земельної комісії міськради, посадовець оформив на підставних осіб 3 земельні ділянки загальною площею 0,3 гектара. Пізніше цю землю було протиправно передано у розпорядження його дружині, яка влітку цього року продала її своєму знайомому за 1 200 000 гривень. Вирішується питання про оголошення посадовцю підозри у вчиненні злочину.